На порядку денного, звичайно, стоїть питання продовження санкцій проти Російської Федерації. І тут Сполучені Штати відіграють ключову роль. До того моменту, доки Росія не виконає ключові безпекові умови на Сході, до цього моменту санкції повинні бути продовжені. І моя позиція взагалі залишається незмінною, що санкції повинні залишатись до того моменту, доки Росія не покине українську територію. Це означає, доки російські війська не заберуться з Донецька, Луганська і Автономної Республіки Крим. Є ключові умови для того, щоб взагалі далі дискутувати про політичне врегулювання. Безпека. Росія повинна забратися з української території. І тут нічого не змінюється. Ключове питання, перше, це зупинка вогню. Його так і немає. Друге, це відведення військ і тяжкого озброєння. Третє, це повернення контролю над українським кордоном. Це три ключові позиції, які є частиною Мінська і які треба добиватися, щоб Росія виконувала.